Звичайно, Путін, як справжній бандит до хуліган, він розуміє тільки мову сили і нічого більше. І це він і використовує, тому що його оточення, воно дивляться на боса, вони також роблять те саме і навіть більш радикальне, тому що вони хочуть подобатися пану Путіну. Але те, що зараз відбувається, по-перше, їм критично потрібні перемовини, тому що їм потрібно зупинити наступ української армії і стабілізувати лінію фронту. Це критичне питання, і вони готові будь-що робити для того, щоб це відбувалося. І вони там роблять там поступки там Туреччині, там по Вірменії, наприклад, та по Сирії. Ну і багато чого. Вони будь-кого просять, щоб вони там були посередниками в цьому питанні. А друге, я вважаю, що зараз вони навіть почали таку програму мінімум з точки зору перемовин з Україною. Вони зараз надсилають сигнали, що давайте там створюємо хоч там невеликий компроміс. Ви більше не атакуєте об'єкти типу Кримського моста, а ми там не стріляємо по об'єктам енергетичної інфраструктури. Так вони ж не атакували. Президент сказав, мені про це нічого, мети не було, цілі не ставили. Ну вони-то розуміють по-іншому. І вони хочуть припинити атаку на свою територію, тому що вони просто руйнують репутацію Путіна. І вони руйнують головне, на чому цей режим стоїть. На що тому, це? Що Путін каже, що він стабільність і він безпека. Якщо атакується російська територія, то він більш ані стабільність, ані безпека. Ілля, якщо тут всі, більшість вже країн бачить, що Росія – це країна-терорист, ну навіть не спонсор, а реально от вони це роблять. А Путін там що з терористами робив? В сортирі мочив. От нині може повстати питання для деяких людей, сильних міра етого на Западі, приміром, та? Ну якщо ось так не вирішується, то можливо вирішити іншим чином проблему, а прибрати самого главного от этого ектора? Ну, ми ж тільки що з тобою говорили, де пан Байден може зустріти пана Путіна. Так. В тому самому сортирі в Індонезії. Я знаю, тільки завдання треба йому поставити. Так. Там, ребятки, там вашому плохо стало, типу того. Ні, на ось, ну, якщо ось піднімати це питання. Ні, ну, саме тому я і вважаю, що він ніколи не використає ядерну зброю. Тому що зараз він голова країни, голова держави. І тому, ну, наприклад, американські закони забороняють їм щось робити з головою іншої країни. А якщо він використовує будь-які засоби масового знищення, то ця заборона буде автоматично знята, тому що він просто стане таким Бін Ладеном, якого треба вбити. І він навіть, коли він буде літати в літаку по навіть російській території, ну, будь-яка там випадкова ракета може бути запущена. І він реально усвідомлює, що якщо застосує ядерну? Він на 100%. То він сам собі підписує? На 100% це свідомлює, на 100%.